ялиночка, подивіться, яка гарна. Розверніться. Бачите, яка у нас є гарна ялиночка? Так? Дивіться, яка гарно прикрашена жгульками, різнокольоровими дощиками. А тепер подивіться, у нас стільки гостей є. Бачите, скільки у нас є гостей дивляться на вас? Які ви гарні, так? Починаємо наше свято. Ось ялиночка малята завітала з дому до нас. Гляньте, як на ній багато різних іграшок, прикрас. Скільки вогників, зірок тут яскраво сяє. З Новим роком весь садок ялиночка вітає. Вставайте всі на ніжки, будемо співати пісеньку. Ось ялиночка яка. Вставайте на ніжки. Встаємо. Малята, я дуже
та пісню заспіла. Потанцюємо з нашими зайчиками, а ну, хлопчики, зайчики, всі стаємо в рядочку. Каріє в башках і стрибає так-так-так. Каріє в гусах, ріє в гусах і стрибає так-так-так. Каріє в лапки, ріє в лапки і стрибає так-так-так. Каріє в мости, ріє в мости. Веселились, танцювали. А тепер вже наставши час, хто стукає до нас? Хто це до нас стукає? Я. Почує і прийде до нас на свято. Пісня сіяють на ялинці.
хлопчики і дівчатка, добрий день вам, лісові звірятка. У лісочку я блукав, для вас ялинку прикрашав. Вибігайте всі маляти, і дівчата, і хлоп'ята. Рух ялинки вставайте, за ручки беріться. В новорічний хоровод. Вставайте всі, за ручки беремося. Спустилися сюди. І Катя, де ти кушаєшся? Де так? Зустріли.
що ти розказуєш? Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Молодці наші сніжиночки, гарно розказали віршики, сідайте на місця. Дітки, сідайте, дівчат. А вас молодець щіпає за щічки? Щіпає молодець за щічки, як ви йдете в садочок? Ану, вставайте всі на ніжки, заспіваємо пісеньку «Морозець». Стали всі на ніжки. Нашому дідові Морозові за подарунки і за свято. До побачення!